Добрий вечір. Я Рада Жашкова. У мене вийшла дуже велика проблема з моєю дочкою, з Назірою. Моя дитина півгода назад пішла замуж до Руслани, Бугайової дочки, за її сина Богдана. Було все нормально, дитина пішла благополучно, все, поки вони не приїхали на Жашков, щоб я їм зробила документи на сина її, щоб син її в'їхав на Германію. Вони її в гостиниці тут держали, били. Я за це не знала. Дитина попала в больницю з угрозою. Дитина мені не призналась. Мені каже, в гостиниці розказали. Після того, як дитина в'їхала на Германію з ними. Приїхали вони в Германію, вони там і здівались, били дитину в голову, робили, що хотіли з дитини. Потім узяли дитину, ставили на коліні. Заставляли божитися, що моя дитина була своїм братом рідним у 9 год, що він її страмив, що він займався нехорошим ділом із неї. Вони її дуже били в голову, знімали на відео і шантажували. Сказали, що мене нема, мами твої нема, ми її закопали, щоб вона казала то, що вони кажуть. Вона на все соглашалася, щоб вони її не вбили. Бо вони сильно били її в голову. Моя дитина здуріла, люди, у повності. Руки пекли на сенсорні печки її. Голова вся побита в гулях. Поможіть, люди добрі. Ноги всі сині. Дитина зараз знаходиться в Германії в тіток своїх. Вони її привезли як мусор і викинули. Люди, прощаюсь до вас, поможіть мені. Вони в мене гроші ще просили на бензин за те, що я її, що вони її привезли до тіток. Поможіть мені, пожалуйста. Вони її йодом поїли. У цієї Руслани чоловік дурний на голову. Вони йому дають психотропні таблетки. І вона каже, що вони їй таблетки ці теж давали. Вони її оставляли з дурною людиною в хаті. Днями дитині неізвісно, що зробилося, голова вся бита, дитина повністю здуріла. Вони з'їли мені дитину Він рівнував її повністю. до брата. Він рівнував її до свого двоюрідного брата за те, що вона йому чай подавала як діверові. Брат про це знає. Брат про це знає, ми виказали. Нічого. Боюся, Я її в Германії лічить, тому що їй кажуть, закриють дурку, дитина повністю здуріла. Дитина мене не взнає, дитина каже, що в мене руки в крові, що вона зробила гріх, бо вони її заставили на колінках божитися даром. спокійним Мама, я, каже, тебе пробожила, бо я даром божилась. У нас помер год назад брат наший. Вона з ним балакає, його вже дядьком год своїм. нема. Вона каже, я з дядьком Вовою Він балакаю. до мене дзвонить. Він до неї дзвоне, вона з покойниками балакає. Повністю дитина здуріла. Тепер, люди добрі, я їх відстраняю від людей. Родоми, що робиться в родомах, жінки самі хужі, трасовички, уборти, затички. Що чоловік із жінкою роблять, щоб їм у роті було? У посуді, хто з ними буде общатися, теж будуть страмляні. Хто присутствував, як мою дитину били, теж страмляні. Затичками, туалетами, родомами, де рожають жінки самі хужі, щоб їм у роті було. Руслані, Богданові, Колі, Гімна. Я їх відстранила від людей, щоб з ними, хто буде з ними общатися, з одної посуди, з одної тарілки, щоб знали, що будуть страмляні, хто до них в гості ходить. Їхні ложки, їхні стакани, жінчини насрали, самі хужі і настяли, і мужчини, як кончали своїм жінкам, щоб їм у роті в посуді було. За мою дитину вони з'їли, зробили дурну мою дитину. В родоми, щоб у посудах у них було, в холодильниках, у ложках, в тарілках.
Об'ясни, що дитина не в собі. Як вона може дитину зараз... Руслан, Руслана, ти можеш телесу, телефону і паріка кадяти, зараз ми сусь камати пхена, дує лава? Сарп'яті, можеш телесу? На, мене... Теща, теща румні привезе, тут таблети і все. Халян, пілян чаю. Сарту пеш чувствуєш. Широсось дукхал. Га? Слабость. А в широту ти надухав? В широту ти не со надухав? Мамо, сола щас, хамо, тумару. Просто слабость, да? Все буде нормально, не переживай. Ту що дарман? Все, ти ще й румні тут привезе, карде аменди. Манушенца, мені коте хаспена васа. Ме те хаспена васа, манушенца, боже, упали. Га. Чого ти її не спитаєшся? Чого вона такі слова почала говорити? Дівчата, ви що?